Всім привіт, з вами Хедшотік, і в цьому відео я покажу, як правильно грати на персонажі Мелоді. Беремо гаджет на щит і пасівку на скорості, обов'язково гір на доповнительний гаджет, ну і урон. Чим більше у вас нот, тим більше у вас хп, так що юзайте гаджет тоді, коли у вас 3 ноти. Коли не автотачте ультой за Мелоді, тому що ви просто прилетите в стіну. І ще дуже важливий момент. У Мелоді пропадає ульта, коли вона використовує одну із трьох ульт, либо дві. Тобто, якщо остається одна ульта, вона на слідуючий раунд, якщо ви граєте в якийсь броубол, либо в нокаут, вона просто пропадає. Ніколи не ультуйте в упор до противника, тому що ви просто не попадете своїми нотами по ньому. Parada que hoje eu tô cheio de tesão. Eu vou te pegar de jeito, cheio de disposição. Mas é eu que vou escolher a melhor posição. Só que fica... Um dia a xereca me acordou da melhor forma. Olhando pra mim, na minha piroca. Olhando pra mim,
Onde a xereca me acordou da melhor forma, forma. Onde a xereca me acordou da melhor forma. Olhando, olhando pra mim. Olhando pra mim, com a boca